Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як Дніпропетровщина проведе Всесвітній день прибирання. В гостях нашої студії – заступник директора, начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Ярослав Крисько. Вітаю. Координаторка Дніпропетровської області громадської організації «Let's Doing Ukraine» Ірина Мастюк. Добре. Та організатор станції сортування та переробки вторсировини «Underground» Олександр Гречка. Добре. Вітаю вас. Пане Ярославе, почнемо із вас. Розкажіть, будь ласка, про історію взагалі Всесвітнього дня прибирання, як все заснувалось і коли ж вперше Дніпро долучилось до цього. Да. Доброго дня. Насправді історія цього заходу, можна сказати, цього свята, адже основна мета цього свята – це зробити землю чистішою. В першу чергу це пов'язано з великою кількістю твердих відходів на землі, у тому числі і на поверхні океану. Тобто усі ми з вами знаємо про, насправді, велику проблему зі сміттям на нашій планеті. І, відповідно, історія цього, будемо називати його святом, починається з 2015 року з країн Балтії. Тобто з нашої дружньої, нашій країні, великим другом нашої країни, з країни Естонії. І, відповідно, все пов'язано з організацією, представник якої сидить поруч зі мною, це Let's Do It. Тобто, переклад дослівний – давай зробимо це. І основне гасло цієї організації – це давайте зробимо землю чистішою, давайте очистимо її від відходів. І до на сьогоднішній день, до руху Let's Do It і взагалі до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day доєдналося вже майже 191 країна, тобто це майже вся земна куля. І починається це все на островах Американського Самоа і закінчується, проходить усі 24 часові пояси і закінчується на Гавайях, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки. Дійсно, такі масштаби не можуть не радувати. Так, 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 191 країна. Тобто, зазвичай цей день проводиться у третю суботу вересня. І, відповідно, разом з усім світом ми можемо зробити велику добру справу. Так, як зараз наші захисники очищують нашу землю від ворога, від окупації, так само ми з вами, звичайні цивільні люди, ми можемо зробити нашу батьківщину теж чистішою. Тому одразу я закликаю кожного дніпрянина, хто любить своє місто, а я знаю про те, що дніпряни дуже люблять своє місто, дуже турбуються про нього. Тому одразу закликаю, долучайтеся до цієї акції, яка буде проводитись у цю суботу, зокрема Дніпровська міська рада в особі Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради разом з представниками організації Let's Do It Ukraine будуть проводити це на двох локаціях – на набережній Перемоги та на набережній Заводській. І почнеться це все о 9:30 одночасно на двох локаціях. Але це не означає, що вам обов'язково потрібно приїжджати саме на ці локації. Ви можете прибрати в себе в дворі. Також ви можете прибрати в себе на телефоні, оскільки ми всі знаємо про інформаційне сміття, про терабайти завалених серверів фотографіями, непотрібними файлами, які ми ніколи... Це теж є очищення, частина очищення планети. І, відповідно, щодо взагалі історії в Україні. В Україні це почалося у 2015 році і наразі, зараз у нас 2023 рік, наразі це проводиться майже у всіх населених пунктах нашої прекрасної батьківщини. І, відповідно, у Дніпрі вперше цей захід, це свято проведено у 2018 році. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що у 2018 році Департаментом екологічної політики, ну і взагалі Дніпровською міською радою, було вперше організовано проведення цього заходу на території міста. І тоді до нас долучилася
пані президент Естонії Керсті Калюлайд. Тобто символічно цей рух почався в Естонії, вони почали прибирати свої ліси, і у 2018 році до нас завітала пані президент Естонії, яка є теж великим другом України, яка зараз відстоює позицію, відстоює інтереси України на європейському просторі, в європейському парламенті, в європейських комісіях. І тоді до нас пані Калюлайд завітала і прибирала в одному з районів нашого міста. Тобто це було в районі шинного заводу. І знаєте, як в наших поняттях, що президент, але вона, я пам'ятаю цей день, і вона доволі таки активно прибирала. Вона дуже багато тоді зібрала сміття, тобто ми підібрали доволі таки брудну локацію, і дуже приємно було дивитися, як президент європейської країни, країни члена НАТО, країни члена Європейського Союзу прибирала звичайне дніпровське сміття. Так. Тобто це красиве таке, такий захід. Ну і взагалі, якби дуже-дуже-дуже актуально, що ми повинні звертати увагу на те, що відбувається навколо нас. Особливо в ті часи, в які ми проживаємо з вами зараз. І тому залишайтеся звернення, просто величезне прохання до наших дніпровців, до наших земляків про те, що будьте небайдужими. Адже це наша домівка, це наша земля, це наш спільний дім. І ми прекрасно тепер з вами, кожен з вас розуміє, якою ціною нам дістається свобода. Тобто багато-багато років ми просто отримали День Незалежності, ми його святкували, а тепер ми розуміємо, якою ціною може здобуватись свобода. Тому, дорогі дніпровці, будьте небайдужими. І, будь ласка, не смітіть, будь ласка, виходьте, прибирайте, давайте зробимо нашу країну чистенькою, гарненькою, і щоб наші захисники, наші воїни, наші самураї змогли все ж таки здобути разом з нами, тому що ми повинні їм допомагати, кожен з нас, разом з нами здобули велику перемогу. І ми жили з вами в тихій, мирній європейській державі. Так, дійсно, дякуємо за такі слова. Наша свобода, наше майбутнє дається великою ціною. Ми маємо це цінувати, і від кожного з нас залежить кожен прожитий день. Дякуємо вам. Пані Ірино, перейдемо до вас. Розкажіть, будь ласка, як організовується робота по регіону, як це координується, що буде відбуватись? Наразі в багатьох містах нашого регіону є координатори локацій в багатьох містах. Контакти цих координаторів ви можете побачити на сайті letsdoitukraine.org і доєднатися до локацій в різних містах області. Дуже багато людей з різних установ, організацій, шкіл збираються на власних територіях, будуть прибирати території власних установ. Також будуть централізовані локації, як в Дніпрі ми будемо робити дві локації. І дуже велика частина людей, наскільки я знаю, будуть приєднуватися саме до цифрового прибирання. І кожен буде обирати саме той формат, який їм зручний. Цифрове прибирання, тобто комп'ютер, телефон, так? Так, так. Це хмарні сховища, інтернет-ресурси, будь-які гаджети. За вашими спостереженнями, яке місто у нас найактивніше приєднується до цього дня чистоти, наймасовіші там проходять ці збори прибирання? Насправді Дніпро дуже активний зараз, і це не тільки ці дві локації, які ми робимо, це і інші установи, і студенти, які збираються також прибирати. Кам'янське також дуже активно готується до цього. І наскільки я знаю, ще Прищепине, вони дуже активні наразі у підготовці. Є ті, які бажають, припустимо, приєднатися, але не знають як, куди вони можуть звертатись, де знаходити ці координати, знати на який час, де саме.
Для того, щоб знайти локації, вам необхідно просто зайти на сайт letsdoitukraine.org, і там є контакти координаторів усіх локацій, не тільки в Дніпрі і області, по всій Україні. Треба звернутися до координатора, і він підкаже, куди направитись на локацію. Звичайно, координати ми не публікуємо публічно, у цілях безпеки. Так. Тому під час особистого зв'язку, так? Це розповідається. Інвентар, ці самі сміттєві пакети, це все приносити з собою, чи це буде видаватись? Як це? На деяких локаціях буде частина пакетів, які нам надали наш партнер «Біосфера». Але, на жаль, для всіх по Україні і області це неможливо, бо ми не знаємо кількості людей, які захочуть доєднатися, тому ми просимо людей брати з собою рукавички і пакети для того, щоб кожен міг долучитись і мав для цього інвентар. Пане Ярославе? Так, і взагалі хотів звернути увагу дніпрян про те, якщо ви плануєте свій суботник, то, будь ласка, звертайтеся до Департаменту екологічної політики, до гарячої лінії Дніпровської міської ради, але велике-велике прохання робити це завчасно, не в останній день, не в цей день, не в передостанній день, а хоча б за декілька днів і, відповідно, Департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради при проведенні суботника буде організовано централізоване вивезення зібраних вами відходів. До речі, таке питання, якщо раптом погодні умови будуть зовсім несприятливі, чи можливо перенесення цього заходу на інший день, чи можливо тиждень? Так, це можливо. Реєстрація результатів до 25 вересня, тому це можливо зробити до 25 вересня для того, щоб встигнути зареєструвати свої результати. Тобто наступний тиждень, будь-який день можна провести ці прибирання, зібрати сміття і зареєструватися. Як я зрозуміла, 25 вересня буде підведено певний вид підсумків по прибиранню. І що в результаті буде? В результаті буде опубліковано кількість сміття і кількість залучених людей, які долучились до цього свята. Так. Ми побачимо, наскільки люди залучені, наскільки велику справу ми зробили і наскільки ми зробили нашу країну чистішою. Дякую вам за це. Хочу доповнити, навіть регіони, які зараз окуповані, вони теж будуть приймати участь у цьому святі. Вони будуть приймати участь у цифровому прибиранні, деякі навіть за кордоном, вони теж будуть приймати участь на тих локаціях, які за кордоном, але від наших регіонів, і вони будуть рахуватися як наші регіони. Класно. Про станцію переробки, на яку буде передано зібраний пластик. Ми знаємо, що пластик – це дійсно один із самих поганих, так, сміття, яке може найбільшу шкоду нести нашому здоров'ю, нашому навколишньому середовищу. Буде зібрано багато пластику. Все буде передано на станцію переробки. Будь ласка, Олександре, розкажіть про це. Ми будемо збирати пластики окремо, які можна здати на переробку, більш-менш чистіші, щоб з нього можна було якийсь чи витвір зробити. Може, ми ще до кінця не подумали, може ми зробимо якісь плити і може організуємо якусь лавочку. Навіть якраз в мене ідея родилась така, що ми можемо присвятити те, що ми зберемо, ми переробимо і зробимо з нього, може, лавочку і поставимо там якраз на місці, там, де ми прибирали. Зробити такий пам'ятний, так, да, про цей день. Так, пам'ятник прибиранню. Дійсно, не вперше, так. Олександр має великий досвід щодо виготовлення різних цікавих предметів саме з зібраних відходів. Розкажіть, будь ласка, цікаво. Неодноразово якби ми вже показували, робили про це сюжети, саме які вироби. От Олександр, напевне, більш детально розповість саме той перелік виробів. Так. Ну і взагалі основною метою цього свята є прибирання і потім картографування цих локацій, тобто зібраних відходів. І тобто, щоб це було вже видно наяву, що місце стало чистіше. Так, як було до, як би стало після. Стало гарніше. Олександр. І ще хочу сказати, навіть ми в тому році я був координатором Дніпра, і ми проводили теж на локаціях прибирання. Люди навіть в той час, коли це тільки в нас було неможливо це зробити, ми зробили, як Let's Do It. В тому році це було
дуже важко, але ми змогли це зробити. В цьому році ми вже на опиті зробили більше локацій. І в цьому році у нас з'явилась можливість навіть сортувати. В тому році у нас не було такої можливості, ми все, на жаль, відправили на полігон. В цьому році у нас буде можливість сортувати. І частину сировини, яку ми зможемо переробити, ми переробимо або здамо і кошти відправимо на ЗСУ. Будемо дивитися, скільки якої сировини буде, яка буде можливість чи переробляти, чи здати за кошти і відправити на ЗСУ. Заодно зробимо велику справу за донатом нашим хлопцям. Класна місія. Скажіть про цифри наостанок. От яку кількість сміття найбільше, пластику, можливо, зокрема, вдавалося зібрати? Які це роки були? Ну, в тому році, я знаю, ми зібрали взагалі десь 400 кілограм, мінімально було 400 кілограм. Це пластик чи сміття? Це всього. Це, угу. Там був, угу, разний, там був і пластик, і скло, і тканина. Локації бувають різні. І на деяких локаціях навіть не пластик викидають, а все викидають. Все, що з дому викинули, воно теж буває як смітники. Люди нас привикли, якщо тут ніхто не прибирає і один раз не смітили, то ми не смітимо далі, і хай воно буде. Але ніхто не задумується над тим, що треба це або вивозити, або хоча б кудись утилізувати, і все це. Ну, отак у нас і з'являються смітники. Ну, там, де в нас, як кажуть, чисто не там, де прибирають, так, а там, де не смітять. Бо в нас люди не розуміють, що треба все-таки слідити за екологією, і так, щоб вона була чистіша, то треба не викинути, а піти донести до мусорки, або хоча б організувати біля себе якийсь мусорник, щоб його можна було вивозити. Так, як і ми організували станцію, бо ми бачили ту проблему, з якою, на жаль, місто справляється, але не в тому форматі. Ми вирішили спробувати новий формат, і з містом потім, я думаю, будемо дуже комунікувати і робити це як міського масштабу якесь сортувальні станції. Будемо ділитися своїм опитом. До речі, чи припускаєте, що цьогоріч може сміття зібраного бути більше? Це буде однозначно. Оскільки це вже дві локації, вже не одна, тому однозначно буде більше. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як Дніпропетровщина проведе Всесвітній день прибирання. В гостях нашої студії були заступник директора, начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Ярослав Крисько, координаторка Дніпропетровської області громадської організації Let's Do It Ukraine Ірина Мастюк та організатор станції сортування та переробки вторсировини Underground Олександр Гречка. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкрити», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».